У справі щодо смерті Інни Наріжної з'явилися нові подробиці. До мережі потрапило відео, де видно, як 43-річна жінка знепритомніла посеред вулиці. Також міністр охорони здоров'я України Максим Степанов заявив, що особисто дізнався причину смерті військовослужбовиці та зауважив, що це не вакцина від ковіду призвела до літального випадку. Причиною смерті названа гостра серцево-судинна недостатність. За словами міністра, Всесвітня організація охорони здоров'я не знайшла зв'язку індійської вакцини AstraZeneca та летальних випадків від тромбозу.